Рішення апеляційного суду не розкрита жорстокість. Обвинувачений у вбивстві Михайла Глеби подав апеляцію на виправдання. Більше 6 мільйонів гривень на оновлення мереж. У Мукачеводоканалі триває процес заміни старого обладнання. Вже за тиждень, з 1 липня, понад 200 тисяч закарпатців отримають перераховані пенсії. Блаженні та натхненні паломники із Перечинщини повернулись зі святих земель Почаївської лаври. Вітаю вас на Першому кабельному. На черзі випуск новин «Час пік». Детальніше про події вівторка, 25 червня, далі у випуску. У Німеччині зазнали аварії два винищувачі «Єврофайтер», які зіткнулися в повітрі під час навчань. Це сталося на північному сході країни. Обидва пілоти катапультувалися, але вижив лише один. На місці падіння літаків почалася пожежа. Уламки розкидані на великій площі, проте житлові будинки не постраждали. Міністр оборони Німеччини прибув на місце події і зазначив, сьогодні важкий день для армії і військово-повітряних сил. Ми втратили солдата, і наші думки звернені до його рідних, яким висловлюємо співчуття. Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію, яка дає можливість російській делегації повернутись до зали асамблеї. Відповідне рішення підтримали 118 депутатів, 62 були проти та 10 утрималися. Резолюція вносить зміни до регламенту, які можуть ускладнити або заблокувати накладення санкцій на російську делегацію, а також забезпечити її повернення до асамблеї без виконання міжнародних зобов'язань. Українська делегація на знак протесту залишила залу засідань Парламентської асамблеї, а разом з ними чимало представників Грузії, країн Балтії та деяких інших держав. Пожежа у туристичному комплексі. Близько 5 ранку оперативно-рятувальну службу Закарпаття повідомили про пожежу в селі Кострино Великоберезнянського району. Об'єктом займання стала покрівля триповерхової будівлі. Близько 6 ранку пожежу на площі 500 квадратних метрів вдалося локалізувати. Інформація про травмування чи загибель людей не надходило, проте стало відомо, що в закладі відпочивають більше 70 дітей із Запоріжжя. Рішення апеляційного суду – не розкрита жорстокість. Мукачівця Михайла Глебу було вбито у власному під'їзді. Молодий чоловік помер на місці злочину від 21 колото-різаної рани. Проте обвинувачений, засуджений на довічне ув'язнення, подав апеляцію на виправдання. Тож новий розгляд справи розпочали у Львові. На місці був мій колега, далі більше. Все із самого початку. У Львівському апеляційному суді відбувся розгляд справи за клопотанням обвинуваченого у вбивстві мукачівця Михайла Глеби Едгара Бішко. Нагадаємо, що хлопця було жорстоко вбито у власному під'їзді. Молодий чоловік помер на місці злочину від 21 колото-різаної рани, нанесеної вбивцею. Втім, визнаний Мукачівським міськрайонним судом вбивця подав апеляцію на виправдання. За вироком йому ж світило довічне позбавлення волі. Це трагічна справа, тому що суд першої інстанції постановив помилковий вирок відносно мого підзахисного Бішко Едгара, який засуджений до довічного позбавлення волі. Вважаю, що такий вирок суду не має права на життя. Обвинувачений взяв участь у засіданні в режимі відеоконференції. Адвокати обвинуваченого апелювали до фактів про недотримання норм судмедекспертами при огляді тіла вбитого та інших процедурах, які були виконані з порушенням закону. Я зупиняюся на основних моментах, ваша честь. Це два основні докази, які лягли в основу обвинувачення Бішка. Це килимок, на якому знайшли сліди, і зрізи нігтів самого Бішка, на яких також в подальшому були виявлені сліди крові. Ми вважаємо, що дані два докази зібрані з грубим порушенням вимог кримінально-процесуального законодавства, грубим порушенням прав Бішка і з порушенням встановленої процедури збирання доказів. Тому як ці докази, так і всі подальші експертизи, які призначені в подальшому, мають визнаватися, повинні були визнаватися судом недопустимими доказами. Також адвокати Едгара Бішко вважають вирок Мукачівського міськрайонного суду помилковим та припускають упередженість судді Мукачівського міськрайонного суду, син якої товаришував із обвинуваченим. У протоколі огляду місця події відсутні, куди саме направлений труп, до якої установи.
наявні інші обставини, які викликають сумнів у упередженості судді. Ми вважаємо, що в сукупності всі названі обставини – це і дружба з сином, це і робота близьких родичів Глеба в судді. У задоволенні більшості апеляційних скарг захисникам обвинуваченого суд відмовив. Все ж Львівський апеляційний суд задовольнив апеляційну заяву частково. Повернув справу на повторний розгляд до суду першої інстанції. Задоволити частково. Вирок Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 9 листопада 2018 року відносно Бішка Едгара Андрійовича скасувати. Призначити новий судовий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції. Запобіжний захід Бішко тримання під вартою залишити без змін до проведення підготовчого судового засідання, але не більше 60 днів. Адвокати потерпілої сторони нагадали, що жодна із апеляційних скарг не була задоволена. Суд виніс рішення на іншій підставі. Тобто доводи апеляційних скарг захисників вони не знайшли свого підтвердження. Суд знайшов сам підставу, скасував, відправив на новий розгляд. Суд вказав, що судом першої інстанції не було розкрито особливу жорстокість, в чому вона полягала. Ну, знову таки, з цим я абсолютно не погоджуюся. Тому що всі доводи, які були розкриті судом, вони знайшли своє підтвердження під час розгляду в судді першої інстанції. Однозначно. В Ужгороді впровадять інноваційну безготівкову систему оплати за проїзд в міському транспорті. Це дасть можливість жителям і гостям міста оплачувати проїзд за допомогою карток, смартфонів, банківських додатків та одноразових квитків з QR-кодами. Нова система не вимагає додаткових фінансових вкладень від місцевої влади і дасть можливість автоматизувати систему обліку оплати. До уваги мешканців Мукачева. Рух центральними вулицями міста перекриють 27 червня. Заходи впроваджені через традиційний щорічний парад випускників, який відбудеться вже цього четверга. З 11 до 21 будуть перекритими вулиці Миру та Ярослава Мудрого. Більше 6 мільйонів гривень на оновлення мереж водопостачання. У Мукачеводоканалі повідомили, триває активний процес заміни старого обладнання на нове. Це повинно покращити процес подачі води на 3 водозаборах міста. Тож, які переваги чекатимуть на мукачевців вже незабаром, дивіться далі. Осучаснене водопостачання. На нове обладнання Мукачевводоканал витратив вже понад 6 мільйонів гривень. Старе устаткування для подачі води зовсім скоро замінять на 3 водозаборах міста. От ми маємо електродвигун потужністю 55 кВт. Замість нього буде встановлено 3 двигуна потужністю сумарною потужністю 21,5 кВт, які будуть працювати в каскаді від 5 кВт до 21 кВт. Сучасне обладнання надасть вагомі переваги. Самореагування на потреби мережі, економія електроенергії удвічі. Це суттєвий плюс, адже витрати на неї 60%. І ще одна відмінність нового обладнання – уникнення гідроударів, тобто пошкодження труб. Резервуари, які ледь справляються із роботою, також чекають на своє оновлення. Використання нових насосів нам дасть змогу розтягнути в часі подачу води і економно використовувати той запас, що ми маємо. На даний момент старе обладнання нам не давало такої можливості, щоб ми могли. Воно в одну міру, одним напором гнало в дірки, гнало в витоки, кудись. А от щодо кількості води в резервуарах, вона значно обмежена. Нове ж обладнання дасть змогу збільшити час подачі води. Зокрема, на станції 3-го підйому вже оновили пристрої. Було зроблено диспетчеризацію цієї станції, встановлено шафа, друга шафа керування, яка всі дані з цієї шафи про роботу і що знаходиться тут, сигналізація, датчик підтоплення, якщо тут пройдеться, зміна тиску, зміна розходу, все передається диспетчеру прямо на комп'ютер. І диспетчер не треба, машиніста тут, якийсь персонал тримати. Недбале ставлення людей до каналізації – актуальне та наболіле питання і досі. Не встигають витягати звідти різноманітні речі побутового вжитку, а вологі серветки – це вже класика. Каналізаційною мережею пользуються в місті Мукачеві дуже погано. Кидають тряпок, тряпок дуже багато. Каналізаційна мережа не є нова і
обращатися до неї треба якось і з повагою для тих людей, які там роблять. Тому що слюсарів у нас дуже мало і робити ніхто не хоче. Водоканал не відстає від трендів. Незабаром, так би мовити, продовжуючи актуальність переходу міста на смарт-сіті, ведуть сучасний та мобільний спосіб отримання інформації про сплату за послуги. Відповідно, і сплата здійснюватиметься електронно. Також вже створена тестова модель програми диспетчеризації системи водопостачання міста. Є карта Мукачева, ці всі точки колись будуть розкладені за адресами. От, наприклад, в ДОСах ми були у вас, у нас є там вулиця Берегівська об'їзна, де ми знаходимося. Якщо ця точка буде запалюватися червоним кольором, значить, слідуючий етап диспетчер нажимає і отримує таку картинку. На сучасне обладнання витратили більше 6 мільйонів гривень. Наразі триває активний процес його оновлення. Тож незабаром мукачевці матимуть змогу користуватися водою частіше, а невдовзі мобільно отримувати інформацію щодо ремонтів від водоканалу. Розмір допомоги при народженні дитини можуть підвищити. Народні депутати пропонують відновити диференційований підхід до виплат коштів при народженні і узалежнити їх розмір від черговості народження дітей. Допомогу для первістка планують збільшити до 50 тисяч гривень. Це на 10 більше, ніж зараз. А вже при появі третьої та кожної наступної дитини виплачуватимуть 100 тисяч гривень. Вже за тиждень, з 1 липня, понад 200 тисяч закарпатців отримають перераховані пенсії. Щоправда, розмір нарахувань збільшиться не набагато. Та й грошову надбавку отримають не всі, а лише ті пенсіонери, які мають великий стаж і невеликі виплати через малі зарплати. Кому, скільки і за що підвищать пенсії, дізнавалась моя колега. Понад 200 тисяч закарпатців отримають перераховані пенсії. Такі новації ввели у зв'язку зі збільшенням розміру прожиткового мінімуму. Щоправда, розмір виплат збільшиться не набагато. У середньому на 67 гривень. Таким чином, пенсійні виплати тих осіб, які отримують пенсію в мінімальному розмірі, а це 1497 гривень, становитиме 1564 гривні. Автоматично, як завжди, ми проводимо ці перерахунки. З пенсіонера до пенсійного фонду не потрібно йти. На сьогоднішній день у нас вже протестовані всі програми. Фактично пройшло в тестовому варіанті нарахування. І ночі, я б так сказала, до 2 годин ночі ми вже робили макетним вводом, тобто нарахування те, яке має бути. Однак існують певні обмеження. Такі нововведення стосуватимуться не всіх пенсіонерів, а лише тих, хто мав великий трудовий стаж, але невисоку зарплатню. Це ті люди, яких одні мають мінімальний відсоток, там, десь, другі мають доплати різні, хто за донорство, хто за учасник бойових дій, хто, скажімо, чаєсник і так далі. От тим доплати, от тим людям так же само піде. Тому що розрахунок піде від тої мінімальної, і їм так само піде підвищення. Ну, воно ж невелике, скажімо, але хай хоча б 67 гривень. Відповідно до зазначеної постанови, в Закарпатській області завершується процес реорганізації органів пенсійного фонду, в результаті якого підвищиться якість обслуговування громадян за рахунок впровадження сучасних інформаційних технологій. Зокрема, в області видають електронні пенсійні посвідчення, що дозволять закарпатцям звертатись за оформленням пенсії у будь-який орган пенсійного фонду. На рівні головного управління ми маємо можливість переглянути і бачити, скоро буде в онлайн-режимі, як працюють наші сервісні центри, як здійснюється прийом, пакет документів, який прийнятий, чи він все буде фіксуватися і буде контролюватися на рівні головного управління. Тобто ми будемо бачити весь процес неправильності призначення пенсії і так далі, або те, що дещо спеціаліст, скажімо, не так зробив, як потрібно. Наступне підвищення українських пенсіонерів чекає в грудні на 74 гривні. Нагадаємо, що в Україні запрацював і закон про новий пенсійний вік. Поточного року на пенсію 59-річному віці вийдуть ті жінки, хто народився не пізніше 30 вересня 1960 року. Блаженні і натхненні паломники із Перечинщини повернулись зі святих земель Почаївської лаври. В неблизьку дорогу відправились і дітки, і літні люди. Подолавши близько тисячі кілометрів, повернулись вони сповнені особливої Божої благодаті. З вірянами спілкувались і ми, тож далі більше.
Блаженний дух у власні домівки. Паломники із Перечинщини повернулися із дводенної поїздки у Почаїв. Візит закарпатських вірян у святі місця став можливий завдяки підтримки політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Тут у нас є Раково, Сімір із району. Перший раз не було поляну, а так у нас із району. Ремета, пасіка. Це вже друга поїздка. Першу ми робили у листопаді. У 2018 році зараз вони нас підтримують, ми будемо їх підтримувати. Колектив серйозний, це Перечин, і не тільки Перечин, це цілий Перечинський район. Так по селах проїжджаємо, ми часто їздимо, Почаєво. Люди вірні, віруючі, так що в порядку люди. Більшість паломників відвідують Почаєв не вперше. Кажуть, в святих місцях отримують змогу духовно очиститись, сповнитись Божої благодаті і привести благословення до своїх домівок. Я часто ходжу в Почаєво, я із задоволенням. Ця поїздка мені йде на користь, тому що відпочиваю душою, прикладаюся до святих мощей, до святих ікон. І цю Божу благодать кожен із нас несе в свої домівки. Знаєте, там попадаєте туди, там взагалі ти інакше чуєшся, взагалі. Бо там така Божа благодать сходить із небес. Програма в подорожі насичена. Цілюще джерело Святої Анни, дзвони на скиту і, звичайно, Почаївська лавра. Приїхали до лаври, де власне ми і переночували, вечором пішли на вечірню, зранку о 6-й годині вже була свята літургія, прикладались до мощей святого Іва Почаєвського, Амфілохія Почаєвського, потім прикладались до стопи Богородиці. Що робила, каже, ходила на озеро? Ходила на озеро, купалася. Каже, я вже їжу скільки? 4 років. 4 років. Дуже подобається. І подобається тобі у Почаєві? Подобається. Багато людей отримують Божу благодать. Хто вірить і отримує Божу благодать, і зціляються багато-багато людей. Серед учасників поїздки і літні віряни, і маленькі дітки. І хоч подолали паломники близько 1000 кілометрів, втоми в очах не видно. Надзвичайно натхненні і спокійні душею повертаються вони додому. Купол Горянської ротонди, що на Ужгородщині, відправили на реставрацію. Новий купол історичної пам'ятки 10-го, початку 11-го століття, за словами архітектора Петра Сарваша, з'явиться уже за 2 тижні. І ржаву бляху замінять на довговічнішу мідь, яка більше личитиме унікальній споруді, зокрема даху з гонту. З часом мідь потьмяніє, тому здаватиметься старшою. Загалом ротонда – одна із найдавніших кам'яних сакральних споруд в державі і має статус 3-го за давністю храму пам'ятки в Україні. На цьому у мене все. Це були новини вівторка, 25 червня. Дякую за увагу. На все добре.